Добрий вечір. В ефірі «Новини Світ». У студії Юлія Куценко. За мить до референдуму Шотландія досі не визначилась, чи хоче розлучення. Як втілити в життя необхідні українцям зміни? Поради від президента Естонії. Заощадити на російському газі. Німці живляться від зеленої енергії. Євросоюз та США вітають рішення Верховної Ради про особливий статус окремих регіонів Донбасу та амністію. У Вашингтоні про це заявила представниця Державного департаменту США Марі Харф, а у Брюсселі – речниця глави європейської дипломатії Майя Кощянчич. За їх словами, закон про спеціальний статус захоплених районів показав, що Київ повністю виконує свої зобов'язання після зустрічі у Мінську 5 вересня. Крім того, США назвали ратифікацію угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом поразкою Росії. Як заявили у Вашингтоні, Москва стала ще більш ізольованою від світу. Канада запровадила нові санкції проти Росії. Під обмеження потрапили 5 оборонних компаній та Сбербанк. Він тепер не зможе брати у Канаді кредити більше, ніж на місяць. Крім того, канадський уряд оголосив персонами нон-грата 4 генералів російської армії та заморозив їхні активи. Про нові заходи Отава оголосила саме в день приїзду президента України Петра Порошенка. Канада традиційно підтримує Україну, але уряд має ще одну підставу бути суворим з Росією. І Отава, і Москва сперечаються, кому з них має належати арктичний шельф. І право на освоєння нафтогазових покладів у Льодовому океані. Канада сприймає російську анексію Криму та вторгнення на Донбас як демонстрацію сили і підготовку до більш масштабної операції на Арктиці. Нещодавно Росія провела військові тренування на північних базах неподалік Арктики. На території України досі залишаються 4 батальйонно-тактичні групи проросійської російської армії. Про це заявив головнокомандувач сил НАТО в Європі Філіп Брідлав. За його словами, ще 6 груп, які Росія вивела з України, дислокуються неподалік кордону і в будь-який момент можуть повернутися. Крім того, загроза гібридної війни нависла над Молдовою, каже генерал. Події можуть розгортатися за кримським сценарієм, що загрожує безпеці усієї Європи, зазначив Брідлав. Як залагодити кризу в Україні, спинити Росію і відновити систему глобальної безпеки? Про це в ексклюзивному інтерв'ю «Новинам світ» розказав президент Естонії Томас Гендріх Ільвес. Перед усією Європою стоїть непросте завдання. Своїми діями Росія зруйнувала повоєнну систему міжнародної безпеки, яка існувала у світі після Другої світової. Україна самотужки не зможе все відновити і привести до ладу. Це наша спільна робота. Тому я пообіцяв президентові Порошенку свою всебічну допомогу. Ще в 1999 році Deutsche Bank провів своє знамените дослідження і сказав, що Україна має найкращі шанси, щоб успішно економічно розвиватися з поміж усіх пострадянських країн. Як бачимо, щось пішло не так. Від нової влади України усі очікують дуже серйозних реформ. Хоча, звичайно, саме слово «реформи» вже давно стало банальністю. Вам треба буде багато-багато всього змінити. І зробити реформи не на папері, а на справі. Просто подавати переможні звіти буде не досить. Мірилом успіху для Євросоюзу стануть не запуск реформ, а їх результати. Раніше Європа зробила помилку, коли заплющила очі на недоробки Греції і під чесне слово прийняла її у ЄС та зону євро. Ми всі бачили, що це вилилося. До Італії та Іспанії Брюссель був суворіший, і там справи не такі погані. Тому і від України будуть вимагати перш за все результатів. У Естонії раніше було безліч корупційних проблем, усе було дуже непросто, тож мені не годиться радити щось Україні. Одне я можу сказати точно, заарештовуючи корупціонерів, ви нічого не доб'єтеся. Вам треба буде зробити так, щоб усе суспільство працювало прозоро і влада теж. На початку мого президентства моя адміністрація купила новий камин за 7 тисяч євро і відзвітувала про це на веб-сторінці. 3 провідні естонські газети зчинили скандал. Чому купили таке дороге опалення, якщо можна було купити дешевше? Так це має працювати. Я не знаю, що робити з відносинами з Росією, і не знаю, чи хтось взагалі в Європі добре це собі уявляє. Мені здається, зараз із нами повторюється ситуація 46-47 років, коли союзники, я маю на увазі Великобританію, США, Францію тощо, несподівано виявили, що Радянський Союз стає все агресивнішим.
Це підштовхнуло до створення НАТО у 49-му році, а пізніше й до створення Євросоюзу. Країни спершу об'єдналися задля спільної безпеки, а згодом і для економічної вигоди. Зараз ми в дуже схожій ситуації, коли старий порядок перестав діяти, бо Росія захопила українські території. Але більшість країн поки що це не зрозуміли. Менше доби залишилося до референдуму щодо незалежності Шотландії. Останні опитування показують, із незначною перевагою переможуть прихильники єдності Великої Британії – 48% проти 44%. Решта 8% ще не визначились. Саме вони, а це 350 тисяч шотландців, завтра вирішать, яким буде об'єднане королівство. Британські банки таємно завезли у Шотландію мільйони фунтів стерлінгів. На той випадок, якщо в разі оголошення суверенітету, люди в паніці масово кинуться по депозити. ЗМІ пишуть, що перший міністр Шотландії Алекс Салмонд вже накинув оком на нову резиденцію. Він, як перший правитель сучасної Шотландії, хоче жити у губернаторському домі у старовинній фортеці. Про настрої шотландців в останній день агітації Арсен Цимбалюк. Невеличке рибальське місто Обан – столиця західного узбережжя Шотландії. Населення всього 12 тисяч. Тут торговельний порт та паромні переправи до цілої низки островів. Місцеві рибалки часто заходять на човнах і в англійські води. Ідея відділення від Британії місцевим жителям не подобається. Ми не можемо усвідомити, чим обернеться незалежність Шотландії. Ми не знаємо, що буде з рибою, яку ми ловимо в Англії, а потім веземо в Шотландію. Моя родина не стане кращою, якщо проголосую за незалежність, і навряд чи нам житиметься комфортніше, ніж зараз. Тож я ризикувати не хочу. Я голосуватиму проти, тому що нам краще разом. Я думаю, що економічна незалежність нам не вигідна. Водночас для декого національна ідея вища від економічного інтересу. Більшість із нас голосуватиме за, тому що ми сподіваємося, що це зробить Шотландію чеснішою. Моя особиста думка – Вестмінстер абсолютно не розуміє наших потреб. Туристів улітку тут інколи навіть більше, ніж місцевих жителів. Ця пара приїхала з Каталонії, де в листопаді також має відбутися референдум про відокремлення від Іспанії. Ми прибули сюди, щоб подивитись, як проходитиме референдум. Це нова хвиля нових країн у Західній Європі. Каталонія та Шотландія можуть стати одними з них. Якщо більшість шотландців проголосують за незалежність, її проголосять у березні 2016-го. Тоді Шотландія зможе створити власні збройні сили, вивезе британську ядерну зброю, підвищить мінімальну платню і перестане сплачувати щороку 4 мільярди доларів податку до лондонської скарбниці. Арсен Цимбалюк, Перший національний. Як зменшити залежність від російського газу? Німеччина пропонує свій варіант і відкриває накопичувальну станцію. Енергію сонця та вітру збирають спеціальні батареї. Потім електрика розходиться підприємствами та житловими будинками. Про енергетичну незалежність більше розкаже Анастасія Синяговська. Сховище в землі Мелкенбург на півночі Німеччини складається з самих акумуляторів. Енергія сюди стікається з тих місць регіону, де стоять вітряки і сонячні панелі. Потужність станції – 5 мегаватт, які накопичують 25 тисяч літумних батарей. Цієї енергії достатньо, щоб забезпечити електрикою більше як 1000 домогосподарств. Акумуляторну станцію відкривали посадовці та підприємці з Берліна. Це найбільший комерційний акумулятор і енергооб'єкт у Німеччині. Сховище вирішить чимало питань. Ми зможемо накопичувати більше енергії, ніж раніше. Донедавна енергію в Німеччині акумулювали теплові станції. Батареї ж працюють швидше, а збоїв, які траплялися дотепер, не буде, запевнили розробники. Нині дослідники вдосконалюють накопичувачі. Головне завдання – знизити собівартість. Такі батареї все ще залишаються дуже дорогими, але використовувати їх необхідно. Згодом пристрої подешевшають. Думаю, сховища зеленої енергії будуть надзвичайно популярними в майбутньому. Зелену енергетику німці розвивають не один рік. Нині триває реформа галузі. До 2022-го у Німеччині закриють всі АЕС і припинять видобувати вугілля. Водночас побільшує вітряків і сонячних панелей. Необхідний потенціал в країні є, кажуть урядовці, які проводять реформу. Торік Німеччину визнали світовим лідером із виробництва сонячної енергії. Анастасія Синяговська, Перший національний. На цьому я бажаю вам бути незалежними і передаю слово Ілоні Довгань.